Шановні колеги, опустіться з небес на землю і подивіться результати останнього опитування. 70% українців літом ніде не відпочиватимуть, тому що в них немає грошей. І їхні діти ніде не відпочиватимуть. І що треба українцям? Це робота і зарплата. А для того, щоб розвивався національне виробництво, Національний банк повинен знижувати облікову ставку, щоб у комерційних банках підприємства брали дешеві кредити, вливали в свої виробництва, модернізували їх, знижували енергозатратність і піднімали людям зарплату. Ви говорите про валюту? У людей немає 1500-2000 гривень пенсії на ліки, на кусок хліба. А ви говорите за валюту? Мене в першу чергу цікавить не те, що ви в офшори виводите. Ми вернемо назад все, що ви туди виводите. У першу чергу нас цікавить, щоб закони працювали в інтересах розвитку національного виробництва і підвищення добробуту України. Тому підтримуйте наші пропозиції, цей закон працюватиме на людей.